Москва у полоні двох стихій. З одного боку, на російську столицю насувається небувалий циклон, а з іншого – пекельний вогонь. Не дає про себе забути та лоскоче нерви жителям російського мегаполіса то тут, то там. Вибухові новини також мають для вас із Сочі. Чомусь, знову росіян, самі надзвичайні пригоди. Про це говоримо наступні кілька хвилин. Вітаю на каналі «Січас». Підпишіться і одразу ж рушаємо. До центральної Росії можуть повернутися сильні снігопади. У центрі Фобус повідомляють, вже у цю середу, 7 лютого, насувається циклон Ольга. Він принесе рекордні опади. Кажуть, видимість знизиться до 500 метрів. Очікується, що випаде від 9 до 12 міліметрів опадів або близько чверті від місячної норми. Атмосферний тиск рухне на найбільш баричне дно і становитиме 717 міліметрів ртутного стовпа, що близько до рекорду 1995 року, наголошують синоптики. До примх природи вже готуються Тула, Рязань та, зокрема, і Москва. Мешканців головного міста сусідньої федерації вже попередили, кучугури на базовій метеостанції ВДНГ виростуть від 7 до 10 сантиметрів і вперше досягнуть півметрової висоти. При цьому пориви вітру можуть досягти 15 метрів за секунду. За словами фахівців, снігопад може тривати до середини четверга. Ну, а зважаючи на те, що у Росії проблема із сектором ЖКГ, переживати москвичам та жителям інших регіонів таки є за що. Лишень згадайте всі ці аварії на теплотрасах, заморожені батареї та численні скарги на комунальників, коли люди були вимушені тижнями сидіти у домівках без опалення, гарячої води, а подекуди навіть і без світла. Власне, я ходжу по дому, роздеться я не маю можливості, від слова зовсім. Сплю я точно так же, от в такому виді, з капюшоном на голові, тому що мерзне голова. Сплю під двома одіялами. В квартирі можливості митися не маю. Як інформують аналітики видання «Важливі історії», росіяни надіслали рекордну за 5 років кількість скарг президенту Путіну на комунальні проблеми у 2023 році. Загалом направили понад 107 тисяч повідомлень. Це кожен 11-й лист до господаря Кремля. А от сьогоднішня історія. У Новосибірську по-новому прорвало трубу. У тому самому місці, де ще 3 тижні тому з-під землі бив гейзер окропу з завишки мінімум до 6-го поверху. Таку картину місцеві бачили зранку. За даними сервісу «Мій Новосибірськ», тепла на цій ділянці немає в 67 будинках. У сибірській генеруючій компанії роботи на Петропавлівській вулиці назвали профілактичними. Хоча, за даними мерії, на теплотрасі таки виявлено дефект. Щоб зменшити незручності для мешканців, вирішено розпочати роботи о 4-й ранку 6 лютого. Відновити теплопостачання плануємо цього ж дня до 20-ї години, йдеться у заяві. Ну а поки десь прориває, у тій же Москві палає. Вогонь цього разу дібрався до ТЦ «Рів'єра» на півдні міста. За інформацією телеграм-каналу «Меж», горить облицювання фасаду з боку Москви-ріки із 1-го по 3-й поверхи. Всіх співробітників евакуювали. Про постраждалих не повідомлялося. Кажуть, пожежу встигли швидко приборкати. На це пішло півгодини. Але згодом у МНС Росії так надихнулися швидкою ліквідацією горіння, що спростували попередні повідомлення. Цитую. У торговому центрі «Рів'єра» на півдні столиці горіла обшивка та електрокабель. Відвідувачів у приміщенні не було, евакуація не проводилася. Чого не скажеш про інший епіцентр займання. У самому центрі Білокам'яної сьогодні ж зранку палала будівля 17 століття. Йдеться про Шевелдишевське подвор'я, що реконструюється. Площа пожежі сягнула 150 квадратів, споруда вигоріла практично повністю. Рятувальники перекривали всю Микільську вулицю, а нині на місці події досі працюють служби МНС. Ця пам'ятка розташована просто поряд із Красною площею, і тут я не можу не згадати, як буквально минулого тижня у столиці РФ горіла дерев'яна споруда на території храму Миколи Чудотворця у Голутвині. Вогонь на 15 квадратних метрах ліквідували вогнеборці, ще тоді, майже одразу, попередньо там спалахнуло будівельне сміття.
Ну а ще кількома днями раніше ЗМІ повідомляли про горіння на даху театру «Сатири» у центрі Москви. Площа пожежі понад 250 квадратів тоді охопила будівлю, і ось що в результаті залишилося від покрівлі. Що це за таке співпадіння? Або ж вогонь самостійно та планомірно, навіть без допомоги дронів, прагне дібратися до самого Кремля? Як гадаєте, будь ласка, якщо маєте свої варіанти пояснень такому явищу, що горить та спалахує у самісінькому центрі Москви вже не вперше, залишайте їх у коментарях. Я ж додам, що не щастить не тільки Москві. Потужний вибух пролунав у пекарні магазину «Магніт» у Сочі. Попередньо вибухнув газ. Все сталося через недотримання правил безпеки. Троє людей постраждали, їх госпіталізували до міської лікарні. У потерпілих опіки 3-го, 4-го та 5-го ступенів. На місці працюють екстрені служби. Ключове тут, як ви могли вже помітити, чергова констатація ігнорування техніки безпеки. Ну, а таких випадків і взагалі у Російській Федерації не злічити. Тому будемо дивитися, як на це реагує тамтешня влада, щось робить або ж закриває очі. Я схиляюся до другого варіанту. А ви? ДБР завершило досудове розслідування щодо Петра Порошенка. Його, нагадаю, підозрюють у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації. Все через імовірну причетність до оборудок з постачанням вугілля з тимчасово окупованих територій. Схеми Держбюро розслідувань вивчали понад 3 роки. Загалом там фігурує 4 персони. Сам Петро Порошенко, один із лідерів заборонений в Україні ОПЗЖ та кум Путіна Віктор Медведчук, екс-міністр енергетики Володимир Демчишин і бізнесмен Сергій Кузяра. За версією слідства, Порошенко з Медведчуком організували купівлю вугілля на шахтах, які контролювалися так званими ДНР та ЛНР, псевдоформуваннями під головуванням проросійських колаборантів. У кожного з них була своя роль. Слідчі вважають, що восени 2014 року Медведчук напряму допомагав Кремлю відновити постачання чорного золота із захопленого Донбасу. А сам Петро Олексійович, як стверджують правоохоронці, виконував координаційну роль у цій справі. У тому числі він впливав на кадрові питання у вищих ешелонах влади. Крім цього, п'ятий президент на засіданні Ради нацбезпеки і оборони 4 листопада 2014 року висловив сумнів щодо якості вугілля, яке було завезено з Південно-Африканської Республіки в Україну. Після цього поставки імпортного палива припинилися, а міністр Демчишин взявся за відновлення поставок вугілля із держпідприємства «Луганськ вугілля» та «Шахта імені Кисельова», які на той момент діяли на непідконтрольних нам територіях. Видання «Главком» отримало з ДБР відповідь на свій запит, у якому не розголошують деталі, але інформують, що Порошенко отримав свіжі матеріали для ознайомлення. Про це журналістів повідомила начальниця відділу організації прийому громадян, розгляду звернень та запитів Управління забезпечення діяльності ДБР Оксана Збіглова. Наступний етап – скерування обвинувального акту стосовно сивочолого гетьмана до суду. Після цього у нього змінюється статус, і політик із підозрюваного може стати обвинуваченим. Зазначу, напередодні анонімні телеграм-канали, пов'язані із Офісом президента, натякали, мовляв, колишньому власнику кондитерської імперії буде не солодко. Інсайдери стверджують, у Петра Порошенка ситуація настільки тяжка, що він 2 ночі не спить. Сам же лідер Європейської солідарності поки просування справи не коментував, але ще раніше, коли йому підписали підозру, нагадаю, це було у грудні позаминулого року, сам парламентар та його захист вважали звинувачення безпідставними і політично вмотивованими. Скажу більше, адвокати Порошенка наполягають, Офіс президента Зеленського змусив прокурорів, слідчих та суддів піти на процесуальні порушення. Тут також додам, що злив політика ніхто інший, як його начебто спільник, зрадник України Медведчук. У цьому була задіяна фактично вся верхівка державного апарату, починаючи з президента і закінчуючи міністрами, правоохоронцями і тими, хто безпосередньо реалізовував цю схему, заявив свого часу Медведчук. Про зв'язки цього персонажа та самого Порошенка можуть свідчити записи телефонних розмов, які у медіа охрестили плівками Медведчука. На них людина з голосом схожим на голос кума Путіна
спілкується із керівництвом Росії та бойовиками ОРДЛО, зокрема розповідає про зв'язки з п'ятим президентом. Свого часу про них згадував і чинний гарант Володимир Зеленський, за що Петро Олексійович позивався проти нього до суду із вимогою оприлюднити записи діалогів у повному обсязі. Однак Порошенко справу програв. Нині ж за звинуваченням, що інкримінується держзрада, колишньому лідеру країни може загрожувати позбавлення волі на термін від 12 до 15 років з можливою конфіскацією майна. А як вважаєте ви, чи дійде до такої міри відносно Порошенка? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Спочатку Банкова зробила всі розмови про відставку Залужного на корню. А згодом Володимир Зеленський відповів, мовляв, нам таки потрібне перезавантаження. Що треба новий початок, і це має бути щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни загалом, вважає гарант. Але досі відставки так і не сталося. Тепер кажуть і пишуть, що Залужного точно звільнять цього тижня. Але ж, якщо вже тема не стихає так довго, чому б не закрити гештальт і не поставити крапку у цьому дійсно непростому та контроверсійному питанні? Є кілька пояснень, якими діляться експерти, аналітики та журналісти. По-перше, масштаби ротації. З попередньої цитати лідера держави стає зрозуміло. Крісла захитаються у значній кількості. Це далеко не одиночна акція. Так вже підозрюють, що за Залужним на вихід можуть попросити главу Генштабу ЗСУ Сергія Шепталу. Про це, зокрема, попереджають джерела видання «Українська правда», тим паче, що і сам залізний генерал підігрів до цього чутки, опосередковано натякаючи, що скоро місце стане вакантним. Днями у привітанні з нагоди дня народження пана Шептали головком звернувся до колеги у минулому часі. Цитую. «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною, людина, яка для якої Україна понад усе». Подейкують, чистки стосуватимуться не тільки мілітарної вертикалі, дійти може аж до відставки, до прикладу, прем'єр-міністра. Таким чином, влада спробує розмити акценти та знизити градус резонансу навколо постаті самого Залужного. Проте, очевидно, перед подібними великими кадровими рокировками потрібен час для підготовки. Ще одна версія – президент таки намагається переконати Залужного підписати рапорт на відставку за власним бажанням. Однак, ми пам'ятаємо, напередодні Валерій Федорович, зокрема, якщо вірити джерелам з його оточення, дав зрозуміти чітко і ясно – сам собі вирока він не підпише. Ну і ще один гіпотетичний сценарій розвитку подій. Президенту потрібен час, аби визначитися з наступником Залужного та погодити нову кандидатуру із заокеанськими союзниками. Так, дійсно, напередодні у Білому домі заявили, зміна військового керівництва України – це внутрішня справа суверенної держави. Про таке синхронно написали Reuters та Washington Post із посиланням на свої обізнані та, як завжди, конфіденційні джерела. Тим не менше, Банкова, можливо, щоб перестрахуватися, спробує отримати схвалення нового кандидата від західних партнерів. В останні дні озвучується ще одне пояснення затримки з відставкою головкома. Нібито Зеленський хоче на Залужного повісити, назвімо це так, можливі невдачі Збройних сил України в Авдіївці, де зараз дуже складна і напружена ситуація. На тлі цього напруження на фронті і загострення обстановки на одній із найбільш гарячих ділянок військові висловлюють стурбованість щодо заміни головкома на посаді. Серед воєначальників і солдатів панує скептицизм. Але вони кажуть, що багато чого буде залежати від того, хто саме прийде на місце пана Залужного. Це звільнення зараз було б недоречним, тому що на полі бою командирів не міняєш, сказав командир протитанкового підрозділу із позивним «Тигр». І його слова передає видання Reuters. Наш воїн додав, найпопулярніші командири – це ті, хто тут – і які воюють разом з хлопцями, які сидять в окопах. Кінець цитати. Паралельно з цим The Times змальовує ще більш напружену перспективу. Мовляв, можлива відставка командувача ЗСУ – це крок, який, ймовірно, розлютить багатьох військових. Також видання зазначає, що звільнення Залужного може зробити його конкурентом на пост президента. А це вже, як ви розумієте, відкрита політична площина.
Далі пропоную вам ще одну пряму мову. Хоча Залужний не подав жодних ознак того, що у нього є політичні амбіції, критики Зеленського бачать в ньому його можливу заміну. А як же думаєте ви, чи має місце тут оце от саме політичне суперництво? Та коли врешті всі карти навколо відставки будуть розкриті? Зібрання анонсували на 10 лютого, і це не просто так. Це буде вже 10-й подібний захід. Ми вийдемо мирно, без зброї і з гвоздиками в руках. Приходьте всі, хто не байдужий. Одягайте білі хустки, шапки та шарфи, закликають організатори мітингу. На тому, що протест буде мирний, демонстранти наголошують щоразу. Однак, як свідчить досвід минулих зборів, влада та силовики ці обіцянки не сприймають. А у жінках, дружинах російських вояків вбачають серйозну загрозу. Так, попередній вихід організовували у минулу суботу, 3 числа. Тоді у центрі Москви зібралися родички мобілізованих, які вимагали від кремлівських чинуш повернути окупантів додому після 500 днів мобілізації. Судячи з кадрів, учасниці дійсно вели себе спокійно, не влаштовували провокацій, символічно отримали гвоздики, а потім поклали квіти до вічного вогню. Однак і тут правоохоронців гледіли неладне. Силовикам надійшов наказ затримувати учасників акції з руху «Шлях додому» і навіть журналістів, які це дійство фільмували. За даними правозахисного проєкту «ОВС-Інфо», російська влада включила його до реєстру так званих іноземних агентів, і пабліка «Сота», більшість затриманих – це працівники медіа, зокрема іноземних видань, таких як Associated France Press та «Шпігель». Причому серед обмежених у правах медійників, журналістів переважно чоловіки. Загалом поблизу путінської адміністрації за один день було затримано 27 осіб. Але затримання ці більше схожі на залякування, аніж інкримінування реального злочину чи порушення громадського порядку. До прикладу, затриманого на Красній площі Ярослава Рязанова відпустили через 48 годин після затримання. Засідання у адміністративній справі Рязанова відклали на 16 лютого, і воно має відбутися о 10-й годині. На самому ж Кремлі ані чечирк. Жодної реакції не послідувало ані від путінського прес-секретаря Піскова, ані від самого диктатора Владіміровича. Тим часом сьогодні обізвався секретар Ради безпеки РФ Ніколай Патрушев. Той доручив силовикам Уральського федерального округу краще виявляти, хто з громадян схильний до вербування ЗСУ для вчинення терактів. А ще той не проти посилити патрулювання критично важливих об'єктів та місць масового перебування жителів регіону. Тобто, висловити свою думку та позицію публічно стане ще важче. Що вже говорити про сплановані заздалегідь демонстрації? Адже там буквально кожному можна приписати цю от патрушевську схильність до вчинення злочинів терористичного характеру. Але жінки мобілізованих приходять не лише на площі з протестами. Днями вирішили навідатися у штаб, назвімо його, кандидату президенти РФ Путіна. Хоча ви розумієте, яка це формальність. Так ось, жіночки виявляють, що у Путіна немає передвиборчої програми. Як так? Співробітники приймальні спробували викрутитися, пояснивши це тим, що Владимир Владимирович лише нещодавно був зареєстрований кандидатом. Послухаємо. Задавала вопросы по поводу демобилизации наших мобилизованных мужчин. Когда их уже вернут наконец-то в свои семьи, к своим детям. Написала о том, что мы устали. Задавала вопросы по типу, когда Владимир Владимирович планирует возвращать мобилизованных домой. Мне ответили, что они этого не знают. Они не располагают данной информацией. На другие вопросы о предвыборной программе президента мне также ответили, что они не располагают данной информацией. Данная информация будет выложена позже, когда они не знают, вот на этом сайте. Потому что, как мне объяснили, он только недавно зарегистрировал свои подписи и стал кандидатом в президенты. Поэтому предвыборная кампания у него. Але питання мобілізації – ще квіточки. Дружини окупантів місяцями не можуть знайти зниклих на так звані СВО чоловіків. На одному з відео, яке гуляє по мережі, одна з так званих зазноб стверджує, що чоловіка відправили без підготовки на штурм,
а подальша його доля невідома. Він числиться пропавшим без вісті. Ну, в документах написано безвісно відсутствуючий. Часть в помощи по поиску никакого содействия не оказывает. На протяжении этих 2,5 месяцев у них невозможна эвакуация, невозможно достать, невозможно ничего. Вот. А в данной части творится вообще полный беспредел. То есть отправлять его в штурмовой группе вообще не имели права. Отправили его без подготовки. То есть его вызвали вообще из дома, у него был выходной. Его вызвали из дома среди ночи и утром отправили на задание. Без предварительной подготовки, без прохождения медицинской комиссии. У моего мужа бронхиальная астма. Таких випадків у Росії сотні, якщо не тисячі. Як ви можете здогадатися, двері у вищій інстанції зачинені. Стукай, не стукай, відкрити та дати зрозумілі відповіді ніхто не може. Пропоную ставити ставки, коли Путін і його компанія зверне увагу на дружин загарбників та дасть їм хоч якусь відповідь. У вівторок, 6 лютого, наші герої відзвітували про чергову уражену ціль ворога. Оператори 73-го морського центру ССО провели надскладну та ефективну операцію в Чорному морі біля узбережжя тимчасово окупованого Криму, блискавично спрацювавши в зоні потенційного ураження противника. Про це повідомили у силах спеціальних операцій. Там навіть долучили унікальні кадри, відзняті нашими бійцями. А тепер до деталей. Операції присвоїли кодову назву «Цитадель». Її суть – розвалити одну з незаконно захоплених агресорами видобувних платформ. Згідно з розвідданими, конструкцію росіяни використовували для підсилення роботи безпілотного літального апарату розвідки іранського виробництва «Мохаджер-6». А саме встановило обладнання, яке збільшує дальність та радіус його роботи. Цей БПЛА противник застосовував для ведення розвідки та подальшого нанесення ударів дронами камікадзе «Шахет» по об'єктах критичної інфраструктури півдня України. Крім цього, на платформі противник встановив радіолокаційну станцію виявлення надводних об'єктів від моторних човнів до кораблів під назвою «Нєва-Б». За допомогою цієї РЛС росіяни контролювали обстановку в північно-західній частині Чорного моря. Спецоперація проводилася в зоні постійного патрулювання авіації та флоту РФ, а вночі човни 73-го морського центру ССО підійшли в притул до видобувної платформи. Після проведення спеціальних дій та зачистки об'єкт було заміновано. Бойова група відійшла на безпечну відстань і здійснила підрив ворожої цілі. У результаті захоплено важливе обладнання противника та підірвано щоглу з антеною. Вдало проведена спецоперація забезпечила безпечніше пересування кораблів та обмежила можливості противника у північно-західній частині Чорного моря. Нагадаю, цій радісній новині передувала не менш вражаюча історія із потопленням російського ракетного катера «Івановець». Через майже тиждень після краху «Бляшанки» керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розкрив нові подробиці. Виявляється, судно було знищене морськими дронами «Магура V-5». Українського виробництва. Місію спланували і реалізували оператори спецпідрозділу безпілотників військової розвідки України група 13. Було 6 прямих влучань у корпус, сказав пан Буданов. Морський автономний охоронний безпілотний роботизований апарат, абревіатура «Магура», це сучасна багатоцільова система, яка дозволяє вести спостереження, розвідку, протимінну боротьбу, здійснювати пошуково-рятувальні та бойові місії. Без перебільшення, це ювелірна робота зі знешкодження ворожого морського транспорту. Скажу навіть більше. Знищення російського катера «Івановець» матиме вплив на елементи командування та управління Чорноморського флоту, а також, ймовірно, змусить Російську Федерацію переоцінити маневреність поблизу Західного Криму. Про це говорить у звіті розвідка Великої Британії. Аналітики зазначили, що цей останній успіх України підкреслює постійну вразливість військових кораблів РФ в Чорному морі. Далі цитата. Проте, майже напевно, російський флот все ще здатний виконувати 3 свої основні завдання в Чорному морі. Удари на великій відстані, патрулювання та підтримка. Йдеться в огляді.
Ну, як вишенька на торті додам, у вівторок ввечері в Севастополі чути вибухи та автоматні черги. Про це, зокрема, повідомляють очевидці і підписники телеграм-пабліку «Кримський вітер». Ймовірно, таке твориться в районі Козачої бухти. Можливо, це наступна точка для удару. І це буде вже новий успіх наших бійців. Як думаєте ви? Будь ласка, напишіть свої здогадки в коментарях під цим роликом. Ставте свої вподобайки і не забувайте підписуватися на канал «Січас».